сьогодні навідалися, це, до речі, вже не вперше навідуються до Почаївської лаври, але я пам'ятаю, ще минулий міністр інформаційної політики Ткаченко говорив, що з нею дуже непроста ситуація. Ви, як людина обізнана в цій темі, будь ласка, дуже так узагальнено спочатку, як ви взагалі оцінюєте сьогоднішній прихід СБУ, чому до сих пір взагалі тривають, на вашу думку, баталії довкола цієї лаври і такого концентрованого об'єкту руського міра? Чому цю лавру прекрасно не повернули, наприклад, українські греко-католицькі церкви? Так, яка її розбудувала і так далі? І до чого там взагалі представники руського міра? От таке от наївне питання, можливо. Дивіться, я відвідувала свідомо 2 тижні тому Почаївську лавру. Я туди поїхала як народний депутат і хотіла подивитися, інкогніто, що там відбувається. Чи з ксівою в руках? Ну, в мене було посвідчення, я могла показати всім, хто хотів. Я свідомо пройшлася і зайшла в різні приміщення, але перед тим я ще вивчила всі документи, які мала можливість подивитися. Перше, за часів Януковича дійсно в оренду віддали лавру, і договір оренди закінчується у 2053 році. Обласна рада, Тернопільська обласна рада звернулася вже про те, щоб розірвати договір оренди. Для цього була створена спеціальна комісія в Міністерстві культури, яка, на жаль, повністю є недієздатною, вона не працює, і тут великий мінус діючій владі, тому що політично, я так розумію, ніхто їм не дав команду ФАС. Тобто вони не виконують своїх повноважень. Крім того, на території, це є державна власне земля, зафіксовано будівництво повністю величезного храму, який уже з такими куполами проросійськими, золотими. Мало того, все те, що там довкола будується, розбудовується, там і досі зараз проводяться ремонтні роботи. Там привозять туристів, там монахи їздять на таких собі недешевеньких позашляховиках. І, в принципі, російськомовних багато різних людей. Довкола лаври в першій і другій черзі скуплені повністю вже всі землі і будинки, які там знаходяться, громадянами невідомими. І я вам скажу чесно, про це все знає там місцева поліція, місцеві органи правопорядку. І те, знаєте, мені здається, що це таке спеціальне десь центральної влади табу на цю територію. Тому що, на жаль, ніхто не хоче з ними розбиратися по суті. Я знаю, що, власне, сьогодні була Тернопільська сесія обласної ради, де вони знову ж таки звернулися до спікера, до парламенту з тим, що, будь ласка, давайте пришвидшіться, робіть щось з нашою лаврою, щоб ми змогли її знову зробити українською, або якщо не можна забрати назад державну власність і розірвати договір. Мало того, вже зробили комісію, яка сказала, що порушено умови оренди, що є підставою розірвання договору в суді. І знову ж таки, чомусь нічого не робиться. Тому про те, що там зайшло СБУ, звичайно, що дуже добре, але тому що там давним-давно треба було прийти. Але питання сьогодні цієї лаври – це питання державної безпеки. І має бути, крім того, розірвання договору про оренду раз, і повністю аналіз кожної викупленої території довкола лаври, хто ці люди, чому вони її купили, з якою метою вони це зробили. Бо, пані Оксано, дивіться, а ви аналізували? Про російський острів. Ви аналізували, чи ваші колеги, народні депутати, чи, можливо, якісь ініціативні групи громадян українських аналізували, ну, самі підстави, на яких Янукович прописав оренду лаври аж до 53-го року? Можна розірвати це все діло якось? Дивіться, є приклади розірвання. От, наприклад, в Івано-Франківську була територія, яку теж було віддали на 49 років. І тоді це йшла пряма вказівка з Києва. Дзвонили люди від Януковича, яких тих чиновників, які на той момент були при владі, вони фактично натякали їм про те, що це треба підписати. Що зробила Івано-Франківська міська рада? Вона звернулася у суд, оскільки знайшли, власне, там умови про те, що вони повинні були покинути територію колишнього дитячого закладу після того, як їм
віддасться інша земельна ділянка, де вони збудували свій храм. Відповідно, та земельна ділянка була ще попередниками видана, а вони і ту зайняли, і ту не зайняли. Відбулося дуже багато судових рішень, і в підсумку це було пріоритетом для місцевої влади, і Франківськ відсудив цю ділянку. Повністю все, що там лишилося, було знесено вже. Це знесено, зарівняна територія. На цій території в майбутньому з кращими часами після війни буде будівництво гарного закладу, тому що ця територія є близько до центру міста. Тут дуже важлива політична така, знаєте, воля всіх, на кожен на своєму рівні. Тому така, а наступну ту земельну ділянку, де в них постав храм, вже громада перевела в Православну церкву України і в гарнізонний храм. Фактично їх уже в Івано-Франківську немає. Але це було непросто. І чи є така політична воля в лідерів країни? Поки що немає. Якщо би була, то такі ситуації можна насправді вирішувати навіть і в законодавчий спосіб. І що саме ключове, законопроект, який ми зараз розглядаємо, має обов'язково в собі містити правки, і я їх в тому числі подала, щодо розірвання договорів дострокової оренди з державних таких святинь. Пані Оксано, до речі, от мій колега Антін, він на початку нашої розмови говорив про законодавче поле цієї проблеми. І в мене тут питання до вас полягає в наступному. Ми знаємо, що в першому читанні вже ухвалили законопроект про заборону Московського патріархату. Це навіть не про Московського патріархату, а релігійних організацій, які пов'язані з Російською Федерацією. І в мене питання, на якому етапі зараз перебуває цей законопроект? Другого читання ми не бачимо в перспективі найближчій, ну, принаймні, я його не бачила на сайті Верховної Ради. Чи правда, що є певні особи в Верховній Раді, які всіляко намагаються блокувати розгляд цього питання? Звісно, є особи, яких ми бачимо, які підписалися публічно, щоб направити на Венеційську комісію. Тут спікер має проявити характер. Я переконана, що не має цього робити, бо немає для цього жодних підстав. А друге, це є комітет, який, в принципі, має бажання трошечки зробити жорсткішим цей законопроект. Але я так розумію, що ці питання узгоджуються на рівні там Офісу Президента, і не завжди деякі депутати приймають самостійні рішення, хоча насправді їх люди і на то обирали, бо вони приймали рішення самостійні і несли за них відповідальність. Тому є ті, що відкрито проти, а є ті, що приховано проти, які налаштовують всіх інших, що от не потрібно це питання чіпати. А хто це? Я сподіваюся, що це все ж таки будуть люди, які під суспільним тиском не посміють не проголосувати. Ви знаєте, в нас є деякі законопроекти, які проходять зараз ще тільки тому, що відчувають депутати цей суспільний тиск. А для цього нам дуже важливо, щоб місцеві громади, які зараз будуть збиратися і голосувати свої міські бюджети, щоб вони всі один за одним на місцевих радах, на обласних, приймали звернення до парламенту з вимогою якнайшвидшому порядку проголосувати дієвий законопроект проти ФСБшної церкви. І тоді через цей суспільний тиск і громадський також ми зможемо, я переконана, трішечки пришвидшити це питання, щоб не було власне таких моментів його всяко заблокувати. Пані Оксано, дивіться, а якщо ми говоримо про урядовий законопроект, так, на якому він зараз, не знаю, рівні розробки, можливо, ви його аналізували і так далі, можливо, все-таки наважаться ті представники монобільшості, які ініціювали, бодай, урядовий законопроект, так би мовити, завести його на належне голосування? Ну, ми сподіваємося зараз, що ми його підситимо трошечки правками, власне, урядовий, бо якщо хоча б на нього є політична воля, то треба його підкоригувати, бо в тому варіанті, який він написаний, і взагалі його суть, вона дуже складна. Тобто це означає, що боротися з цією церквою можна ще 15-20 років вперед, і це не буде швидко. А в нас немає стільки часу, нам потрібно вже і зараз, нас потрібно трошки такі швидкіші кроки для реальної, власне, для того, щоб вирішити цю проблему насправді. Бо ми не говоримо про те, що хтось проти церкви, але ми чудово розуміємо, що в російській православній церкві сьогодні є люди, які отримують щомісяця від оцих проросійських ділків
ну або цих наших представників ОПЗЖ гроші в чемоданах для того, щоб людям, вибачте, промивати мізки. А і вибачте, а пес жіночої статі, послуговуючись термінологією одного, так би мовити, українського політика. Знаєте, такі олігархи, кого він назвав песиком чоловічої статі. Ну, є таке розмовне слово, не хочу його вживати в цьому, в ефірі. Отже, як він далі намагається підтримувати оті от всі проросійські рухи в церкві? Я вам мало того скажу. От дивіть собі, в нас нардеп Новинський, який завжди лобіював відкрито православну російську православну церкву, а його якимось дивним чином випустили за кордон. Звідти він мало того, що фінансує все це далі в Україні, але він ще активно фінансує рухи в Європейському Союзі за те, що буцімто ми когось втискаємо. І тобто більшість таких явних колаборантів, які в нас були, але ще скільки тут залишилося, вони себе дуже чомусь спокійно почувають, в них все прекрасно. І вони далі продовжують робити ту брудну роботу, яку вони робили завжди проти нас. Тими коштами, які вони вкрали, наживаючись, власне, в Україні. І тут дуже важливо сьогодні, щоб все ж таки в комітет витримав, щоб він вистояв, щоб він показав свою позицію, щоб він зараз розглянув ці правки. 1200 правок – це не так багато, їх можна розглянути за одне засідання. 1200 правок? Так. Ого. І ми би змогли насправді цю ситуацію достойно вступити в голосування. Так, є ті сили, які проти, але я переконана, що є адекватні, яким треба просто об'єднатися.